Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал «Репетитор з математики». Сьогодні планую з вами далі подивитись готові розв'язки прикладів з підручника «ІСТЕР Математика» 10 клас. І хочу сьогодні присвятити наш урок розгляду завдань з 4 параграфу «Паралельність прямої площини по геометрії» і подивитись приклади з 4,22 по 4,26. І так вперед! 4,22. Доведіть, що коли пряма n паралельна кожній із двох площин альфа і бета, які перетинаються, то пряма n паралельна прямій перетину площин альфа і бета. Зобразимо малюнок. Нехай нам задана деяка площина бета і площина альфа, які перетинаються. І в просторі є певна пряма n паралельна і площині альфа, і площині бета. І також відомо, що ці дві площини альфа і бета перетинаються по прямій М. Треба довести, що оці дві прямі в просторі N і M, вони паралельні. Давайте доведемо. Коли взагалі в задачах треба довести паралельність прямих, то краще доводити від противного. Тобто припускати, що вони перетинаються, бачити, що це не так, і тоді ви робите висновок, що прямі паралельні. Отже, припустимо, що задані прямі N і M перетинаються. Ну, нехай це буде в якійсь точці K в просторі, тобто десь там вони перетинаються. Тоді, оскільки це пряма N і пряма M, то ця точка лежить на цих прямих, тобто K належить і прямій N, і прямій M. І оскільки M – це пряма перетину альфа і бета, значить ця точка, крім того, що лежить на прямій M, вона ще й лежить відповідно на площинах альфа і бета. Відповідно, якщо ми виписали всі належності цієї точки, то дивіться, вона належить і прямій N, і площині альфа і бета. Тоді виходить, що точка К – це точка перетину, подивіться, і прямої N, і площин альфа і бета. А це протирічить умові, тому що по умові задачі ця пряма N паралельна альфа і бета, значить не перетинаються. А отже, ми дійшли до протиріччя, і значить наше припущення, воно невірне, і значить прямі N і M, вони не перетинаються, а якщо вони не перетинаються, значить вони паралельні. Далі йдемо. Приклад 4,23. Точка P не належить площині паралелограма А, Б, С, Д. Запишіть всі пари прямих і площин, паралельних між собою. Ну, давайте взагалі в цій задачі подивимось, яке взаємне розташування прямих і площин відповідно на цьому малюнку, в цій фігурі, яка нам задана. Почнемо з того, що нам відомо, що в основі у нас лежить ось цієї площини лежить паралелограм. А ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони паралельні. Отже, ми можемо зразу сказати, що, дивіться, АД паралельно БС і АБ паралельно СД. Тобто ми вже побачили пари паралельних прямих в цій нашій фігурі заданій. А тепер подивимось, як співвідносяться ось ці прямі, які виходять з точки П. Дивіться, пряма ПА і площина АБС – вони мають спільну точку А. А отже, пряма ПА перетинає площину АБС в точці А. І точно такий же висновок можна зробити по відношенню до всіх прямих ПА, ПБ, ПС і ПД. Всі вони мають спільні точки з нижньою площиною АБС, значить вони перетинають площину АБС. А нам треба знайти пари прямих і площин, які паралельні. Отже, давайте тоді виходити з того, що нам задано ще паралельне. А ми сказали, що в основі у нас паралелограм, і значить, почнемо з того, що АБ і СД паралельні прямі. Записали. А тепер ще подивимось пряма АБ, одна з паралельних цих прямих, якій площині належить. Дивіться, АБ належить площині АБП. Записали. А тепер за ознакою паралельності прямої площини, якщо певна пряма CD паралельна, ось ця CD паралельна AB, яка належить площині, в свою чергу, ABP, то відповідно ця пряма паралельна не тільки прямій, а й всій площині ABP. Отже, одну пару ми вже знайшли. Дивіться, пряма CD паралельна площині ABP. Точно так же, якщо ми знаємо, що AB паралельно CD, то ми можемо подивитись, до якої площини належить CD. CD належить до CDP.
І відповідно, якщо пряма АБ паралельна прямій з площини, то пряма АБ паралельна всій площині. Тобто ще одна пара, дивіться, пряма АБ паралельна площині СДП за ознакою паралельності прямої площини. Але це тільки ми з однієї пари паралельних прямих вивели ось таку, довели паралельність прямих і площин. А у нас є ще одна пара паралельних прямих в паралелограмі. Це АД і БЦ. Тоді точно так же, дивіться, якщо АД належить площині АДП і АД паралельно БЦ, то БЦ в свою чергу, дивіться, паралельна не тільки прямій АД, а вона паралельна за ознакою паралельності прямої площини всій площині АДП. Тобто ще одна пара, дивіться, пряма БЦ паралельна площині АДП, тому що паралельна прямій цієї площини. Ну і тоді аналогічно з пари паралельних прямих АД і БЦ подивимося, якій площині належить БЦ. А БЦ належить площині БЦП. То відповідно, якщо АД паралельно прямій БЦ, то за ознакою паралельності прямої площини АД паралельно всій площині, до якої належить ця пряма, тобто до БЦП. Тобто в цій задачі ми знайшли дві пари просто прямих паралельних, сказали, що які прямі перетинають площину. Ну, але основна задача була записати всі пари прямих і площин паралельних між собою. То ми знайшли 4 таких пари. Подивіться. Раз, два, три, чотири. Це 4 пари прямих і площин, які паралельні між собою. При цьому ми використовували ознаку паралельності прямої і площини. Далі, наступна задача. 4.24. Точка А не належить площині трапеції КЛМН. З основами КЛ, зображених на рисунку 4.17. Запишіть всі пари прямих і площин паралельних між собою. Давайте подивимось взагалі, яке взаємне розташування прямих і площин на даній фігурі. В основі площини КЛМ лежить трапеція. І нам сказано, що КЛ і МН – це основи. А ви пам'ятаєте з планіметрії, що основи трапеції, вони паралельні. Отже, ми можемо зразу записати, дивіться, що КЛ паралельно МН. То у нас вже є одна пара паралельних просто прямих в цій фігурі. Більше немає. Тепер давайте подивимося, яке співвідношення прямих АМ, АН і так далі от з нижньою площиною. АМ і площина КЛМ мають спільну точку М, тобто вони перетинаються і це дає точку А. Тоді значить, що всі оці прямі, відповідно, АМ, АН, АЛ і АК, вони всі мають спільні точки з нижньою площиною, відповідно, КЛМ. То значить, всі ці прямі перетинають площину. Тобто тут паралельності ніякої немає. А от давайте тепер відштовхуватись від паралельності ось цих прямих і спробуємо довести ще якусь знайти пару прямих і площин паралельних між собою. Якщо у нас є таке співвідношення, то відповідно треба дивитись, куди належить, до якої площини належить пряма КЛ. КЛ належить площині АКЛ, ось цій боковій грані. Записали. І за ознакою паралельності прямої площини, якщо певна пряма МН паралельна до прямої КЛ, яка в свою чергу належить площині АКЛ, то відповідно пряма МН паралельна не тільки цій прямій, а вона паралельна всій площині АКЛ. Тобто можемо записати, що МН паралельна АКЛ площині. Тобто це одна пара прямої площини паралельних між собою. А тепер ще давайте глянемо, якій площині належить інша паралельна пряма МН. Пряма МН належить площині АМН. Ось ці бокові грані записали. І тоді за ознакою паралельності прямої площини пряма, відповідно КЛ, яка паралельна МН, вона паралельна не тільки МН, а і площині АМН, до якої відноситься ця пряма. Тобто КН паралельна площині АМН. Ось це друга пара. Оскільки про прямі КН і ЛМ ми не можемо сказати, що вони паралельні, тому що це трапеція, а в трапеції дві лише протилежні сторони паралельні, дві інші ні, то більше ніяких пар паралельних прямих і площин знайти тут не можна. Отже, відповіді до даної задачі буде дві пари прямих і площин. Це, дивіться, ось цей перший варіант.
І ось другий варіант. Якщо говорити про паралельні просто прямі, то ось це у нас дві паралельні прямі. Йдемо далі. 4,25. Площина альфа і пряма А, що не лежить у площині альфа, паралельні одній і тій же прямій Б. Яке взаємне розташування прямої А і площини альфа? Відповідь обґрунтуйте. Зобразимо площину альфа і пряму А. Сказано, що пряма А не лежить в площині альфа, але паралельні вони одній і тій самій прямій Б. Якщо вони паралельні, то можемо провести ще одну площину бета. Дивіться, пряма А не лежить в площині альфа, і відповідно альфа паралельно Б і А паралельно Б. Тобто і пряма А, і пряма альфа паралельні прямій Б. Якщо нам сказано, що пряма Б паралельна якійсь площині альфа, то значить в цій площині альфа є певна пряма С, яка паралельна цій прямій Б. Значить, ми можемо записати, дивіться, що і зобразити, що є якась певна пряма С, яка належить вже площині альфа, і ця пряма С паралельна прямій Б. Це випливає також з ознаки паралельності прямої площини. Дивіться, по умові задачі нам сказано, що пряма А паралельна Б, і ми тільки що сказали, що є певна пряма С, яка паралельна також прямій Б, то дві прямі, от для прикладу А і С, які паралельні третій, паралельні, тобто прямій Б, вони паралельні між собою. Тобто, якщо і А, і С паралельні Б, то значить можемо зробити висновок, що А паралельне до С. Якщо ці дві прямі є паралельними прямими, і пряма С належить площині альфа, то за ознакою паралельності прямої площини пряма А паралельна не тільки певній прямій, а вона паралельна всій площині, до якої належить та паралельна пряма С. А ми сказали, це належить альфа. А отже, можемо зробити висновок, що пряма А паралельна площині альфа. А нам треба було сказати, яке взаємне розташування прямої А і площини альфа. Отже, вони паралельні. Пряма А паралельна площині альфа. І ще одну задачу розглянемо. 4,26. Пряма А паралельна площині Б, та через пряму А провиндану площину альфа, яка притинає площину Б, та по прямій С. Яке взаємне розташування прямих А і С? Відповідь обґрунтуйте. Деяка пряма А паралельна площині Б, і вони, і альфа, і Б перетинаються по прямій С. Дивіться, є якась площина Б, і є якась пряма. Що важливо, пряма А паралельна цій площині. Тепер сказано, що через пряму А проведено площину альфа. Проведемо деяку площину альфа, позначимо, яка включає саме цю пряму А. І ще нам сказано, дивіться, що альфа і бета перетинаються по прямій С. Тобто пряма перетину двох площин, ось цієї альфа і нижньої бета, це якась пряма С. Треба зрозуміти, як А і С розташовані один до одного. Вони можуть бути або паралельні, або перетинатися. Якщо ми не знаємо, чи вони паралельні, то давайте припустимо, що вони перетинаються. Тобто, що А і С перетинаються в деякій точці О, яка десь там лежить в площині. Тоді, якщо вони перетинаються в точці О, то дивіться, О належить і А прямій, і С, тому що вони якраз перетинаються. І тоді, якщо і А, і С, то відповідно і площині альфа, тому що А належить альфа, і площині бета, тому що С лежить в бета, як точка перетину площин. Значить, що точка О є точкою перетину, дивіться, і прямої А, тому що належить А, і площини бета, тому що належить бета. А це протирічить умові, тому що нам сказано, що пряма А паралельна до площини бета. А отже, ми прийшли до протиріччя, і наше припущення, що прямі А і С перетинаються, невірне. А значить, тоді, якщо дві прямі не перетинаються, то дві прямі паралельні. Отже, висновок щодо взаємного розташування прямих А і С, це те, що А паралельно С. Тобто пряма, яка лежить в площині альфа, паралельна до прямої С, яка являється прямою перетину площин альфа і бета. Отже, дякую за увагу. Ми дійшли до кінця уроку. Я надію, що ви розібрались з даними задачами. Якщо не розібрались, то задавайте питання. Я з радістю відповім на них. Пишіть коментарі. Буду вдячна за лайки, поширення моїх відео. І взагалі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. І все буде Україна, все буде добре. Ми переможемо.